Доброго дня, це громадський ньюс у студії Сергій Грішин, і найближчі кілька хвилин поговоримо про останні новини. От нещодавно з'явилася інформація про те, що нібито більше 200 дітей або приблизно 200 дітей намагаються вивезти з Слов'янська на відпочинок, чи то до Артека, чи то до Підмосков'я. Точної інформації нема. Чиї це діти? Ну, це діти мешканців Слов'янська, це ясно. І от вони десь мають поїхати. І от колона автобусів з дітьми зі Слов'янська знаходиться на блокпосту бойовиків. Про це УНІАМ повідомив керівник оперативної групи інформування АТО Владислав Селезньов. Колона з автобусами з дітьми прибула до блокпоста бойовиків у районі Слов'янська, і далі вона не слідувала, зазначив він. Також Селезньов наголосив, що жодного звернення з боку самопроголошеної влади Слов'янська до керівництва антитерористичної операції щодо забезпечення коридору для того, щоб діти могли виїхати за межі міста, не надходило. Крім того, Селезньов зазначив, що така ситуація викликає певні ризики для дітей. Раніше ЗМІ з'являлася інформація про те, що планується евакуювати близько цих 200 дітей, але поки що точного підтвердження нема. Вони чи в Артек ідуть, чи в Підмосков'я, чи ще десь в третє місце, і як в них там з харчуванням, з побутом на тому блокпості поки що інформації нема. Ми слідкуємо за цією подією і будемо вас інформувати. Також Селезньов повідомив, що бойовики у Слов'янську продовжують обстрілювати житлові квартали з артилерійської установки «НОНА». Треба було поранці приходити, коли тут все в гарячому віді було. Ну і в самому Слов'янську терористи намагаються виїхати з міста, використовуючи місцевих мешканців, бо перебувають самі у щільному кільці антитерористичної операції. Про це громадському повідомив пресофіцер АТО Олексій Дмитришківський. Він також поінформував, що сили АТО оточили Слов'янську близько 1000 терористів. Давайте його послухаємо. Що до них приходять підкріплення? На даний момент терористи вдаються до всіляких видумок, майте на увазі, вони пропонують місцевим мешканцям вивозити дітей. І під всі ситуації намагаються самі випихати щільного кільця, в якому знаходяться. Є також дані про те, що деякі бойовики намагалися перейти на бік Росії, але прикордонники Росії їх не пропустили. Тому що вони залишаються в тісному кільці. Я думаю, що найближчим часом буде покладено край тероризму Слов'янську і в цілому по всій Україні. Дуже дякую вам, Олексій, за те, що робите. І сьогодні відбувся брифінг виконуючого міністра оборони України, на якому там він прийшов і спілкувався з пресою. Особливо нічого він ніяких таємниць не розкрив і детально ні про що не говорив. Наприклад, було питання про те, що от вже два дні гуляє в інтернеті інформація про те, що продаються ці американські сухі пайки, які нібито йшли на армію. Він сказав, що він про це нічого не знає, що армія отримала 10 тисяч цих сухих пайків, тобто це один сухпай, це одна на одного бійця на одну добу. І от 2000 вони колись ще на початку передали бійцям Альфи, 8000 в них, а що там продається в інтернеті, про це міністр нічого не знає. І взагалі він звинуватив журналістів в тому, що вони показують лише негатив, ніякого позитиву про армію не показують. Ну, вибачте, ми показуємо те, що бачимо. Так от, і на тому ж брифінгу міністр оборони повідомив, що за час проведення і антитерористичної операції, взагалі з початку березня, коли в Криму розгорталися події по анексії Криму, загинуло трошки більше двох десятків військовослужбовців Збройних сил України. Я підкреслюю, що це йде мова лише про тих, хто служить в Збройних силах України. Конкретну цифру він не назвав, він сказав, що в них свої військові забобони, і він точно цифру сказати не може. Давайте його послухаємо. Я вже говорив, є втрати Збройних сил, це і серед екіпажів наших вертольотів. Фактично загинуло два екіпажі вертольоти. Є втрати серед десантників і, на жаль, втрати ми маємо. Цифри. Давайте я цифрами оперувати не буду. Ну є. Це десятки, сотні. Ні, не борон Боже. Це чуть-чуть більше двох десятків. Але є забобони військових, я б не хотів би ці цифри. І командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко був сьогодні вранці в нас в студії і розповів про те, як функціонує і з кого складається його батальйон. Давайте подивимося, послухаємо.
Поясніть, будь ласка, в чому якраз сутність батальйону «Донбас» на цей момент? Тобто, просто хтось сприймає це як уже підрозділ української армії, хтось вважає, що це МВС. Донбас – це добровольці. Батальйон «Донбас» – це добровольці. Це три роти по 110 чоловік. На базі першої роти зараз формується батальйон «Донбас», батальйон спецназначення Національної гвардії України. На базі второї роти формується зараз спеціальна рота при Луганському батальйоні територіальної оборони, тобто це жителі Луганщини, і це в основному прикриття госграниці. Третя рота, вона зараз поповняється добровольцями і буде допомагати стабілізації ситуації, допомагати органам влади в тих чотирьох районах Западного Донбасу, які зараз, скажімо так, знаходяться під совместним контролем армії і нашого батальйону. А это все добровольцы, 75% это жители Донбасса, это обычные люди, никакого отношения к правому сектору, куда нас назойливо пихают уже 3 месяца, мы не имеем. Есть люди из других областей, так вот недавно мы похоронили своих товарищей с Запорожья, ну в основном половина на половину, русские, украинцы, другие национальности есть. Тобто всі ці заяви про те, що це нібито прихопили люди з Західної України, це все не має нічого спільного з реальністю, і справді це місцеві мешканці, які хочуть захистити свою... Я вам приведу 2 примери, дуже коротко. От погибший в останньому бою, один чоловік, 62 роки, він сам себе називає російським офіцером, житель Запорожжя, бывший майор погранзастави, син зараз під Славянськом отримав награду. Другий чоловік, це 36 років, Макіївка, частний підприємець, це той чоловік, якому вирізали серце Чечені, коли після того бою. Ви знаєте, без різниці, откуда вони, їх будуть називати все одно і правим сектором, і западенцями. Це основа пропаганди. Наше государство проигрывает информационную войну, поэтому контрпропаганда, к сожалению, не ведется. Мы ведем сами, как можем. Все, что мы можем делать, это просто пояснювати людям в том формате, в каком у нас есть. Не только. Дело в том, что вот представьте, многие люди из ДНР, которые называют нас фашистами, сами в своих социальных сетях фигурируют как члены русского национального единства с такими же свастиками и прочее. Чаще надо показывать людям. А ФСБ Росії звинувачує українського режисера Олега Сенцова до належності до правого сектору та підготовці терактів. Сьогодні Федеральна служба безпеки заявила, що затримала в Криму 4 членів правого сектора, які планували теракти в Сімферополі, Ялті і Севастополі. Серед них Сенцов. Адвокат Олега Сенцова Дмитро Дінзе заявляє, що інформація про його причетність до правого сектору і терористичну діяльність не має підстав. А український МЗС каже, що консула у Москві до затриманого Сенцова не допускають і вони не можуть до нього потрапити. І зараз вже має початися прес-конференція щодо долі Олега Сенцова в Українському кризовому центрі. Давайте вже до неї перейдемо, а я прощаюсь з вами до наступної години. Тримайтесь.